Тюльпанове море. Понад 3 мільйони квітів вкрили поля на Волині. Ексклюзивні буди тюльпанів виростили тамтешні фермери. А щоб усі могли помилуватися красою, поле на тиждень відкрили для відвідувачів. Сніжана Сидорук повернулася з враженнями і готова поділитися. Це жовтий бахромчатий, піновидно-бахромчатий тюльпан сорт «Монамур». У нас тут є також сорт «Шато» піновидний, теж новинка. Екзотичні, унікальні та різнобарвні. На Волині між Ковелем та Луцьком квітне тюльпанове поле. Через холодну весну квіти довго не хотіли прокидатися. Але за кілька погожих днів тут нарешті розпустилися. Ми займаємося тюльпаном вже більше 10 років і щороку ця колекція поновлюється. 350 – це тільки можна сказати, що це чистих сортів, а більше 3 мільйонів на полі цибулин висаджено. Барвисте свято влаштовують місцеві фермери. На цьому полі вони професійно вирощують квіти, але на кілька днів поле тюльпанів відкривають для відвідувачів. До сьогоднішнього дня тільки в фільмах. І буденна справа волинських фермерів уже четвертий рік поспіль перетворюється на фестиваль краси. Його охрестили волинською Голландією, бо тюльпанову моду запозичили в Нідерландах. Звідти й привозять найсвіжіші та наймодніші сорти, деякі унікальні для України. Одна із цікавинок, із новинок цього року – це лілейний тюльпан, називається «Whispering Dream». Має дуже таку цікаву форму бутона, відкривається, наче лілія. Колекції тюльпанів, хоч і закордонні, гарно проживаються у волинському ґрунті. Цьогоріч квітами засадили понад 3 гектари поля. Тюльпанове поле вже стало справжньою туристичною принадою. Помилуватися барвистою красою їдуть чи не зі всієї України. Тетяна з чоловіком заради квіткового моря подолали більш як 250 кілометрів. Дуже дякую, хто це робить, тому що це для людей дуже гарно. І діткам, і старшому поколінню. Для всіх це дуже гарно відпочити, прийти, подивитися, як то кажуть, перезагрузка нашому життю. Милуватися квітами можна, а от зривати – ні. За це організатори штрафують. На тюльпановому полі є де позувати. Ай, мене фоткають. Відвідати тюльпанове поле можна ще тиждень, потім квіти зріжуть, а їхні цибулини викопають, щоб наново висадити для наступного фестивалю. І вже обіцяють ще більше тюльпанів. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Волинська область.